хаті стелю впали, що, ну, що побіло стекло і побіло. Ну, на городі так само. На городі, що цибулю побіло, помідори мало 50 курців, огірочки, там трохи бараболь. О. І курів мало пару курів. То побіло. Жителька села Тудорів Олександра Найко в цьому будинку проживає одна. Жінці 76 років. Каже, півроку тому град знищив покрівлю її хати та вибив вікна. Я перекрила хату, що дали мені держава, та я, що дали 18 тисяч. І купила того шиферу. І все, тепер мушу той хлів накривати і вікна вставити. Я в цього виходжу, дивись, щось так, що не виходжу, дивіться, то град, такі округи. То аж нього не було двері творити. Настрашила, що мене аж серце боліло, аж це здістало було. Дуже страшно, подивилася, що то все попадало, ті, як то кажуть, з хати, вода тече. Олександра розповідає, також град зруйнував усю покрівлю хліва. Поїдеш і купиш шифер, головне накрити мені той хлів сарай. Хату ще шифер маю перекрити, щоб ні до хати не текло, і до того, щоб я десь щось тримала, якийсь патик поставила. А це будинок Соломії Симчак, який також пошкодила негода. Жінка багатодітна мати. Каже, через град вибило вікна та знищило покрівлю двох приміщень. Найголовніше, де ми цей... Хату ми перекрили зразу, ну, вибух шифером. Лишається нам ще з тої сторони вікна. І так як хлів, з тої сторони в нас там абсолютно, у нас там нічого не лишилося. Ні, там просто у нас перекрито брезентом і плів. Соломія розповідає, також тоді загинули кури і кролі. То така хмара, просто надійшла хмара. Що нічого не було видно. Не видно, воно таке було, як куряче яйце на вигляд. Воно страшно так било, що ти стоїш в хаті, діти плачуть, бояться, вікна повністю, вікна сипляться, і до хати падає просто той град. Нам ще лишилося хлів і два вікна. Хоча б два вікна. Нам держава відшкодувала 20 тисяч. У сільській раді села Тудорів представники Тернопільського обласного товариства Червоного Хреста реєструють жителів, майно яких пошкодив град. Спеціалістка з комунікації Червоного Хреста Яна Безкоровайна каже, відшкодування отримують 67 домогосподарств села. Для початку ми приїжджали сюди з нашими іноземними донорами, щоб вони пересвідчились в тому, що пройшла негода. Ми подивилися, і тоді іспанський Червоний Хрест сказав, що він виділить кошти на допомогу людям. Виділили для 60 домогосподарств, але наразі ми реєструємо 67 домогосподарств, які отримують допомогу по 20 тисяч гривень. Цю допомогу вони зможуть використати на ремонт саме їхніх домогосподарств. Іспанський Червоний Хрест більше зосереджується на господарстві, тобто це сільське господарство, покупка якихось тварин, там свині, кури і так далі, ремонт хліва, ремонт сільськогосподарських установ. Представники Червоного Хреста беруть у людей банківські рахунки, на які через місяць прийдуть гроші, розповіла Яна Безкоровайна. Серед жителів села, які прийшли реєструватися, Олег Ваврик. Хату перекрив частково. На даний момент мені щось так 1060-80 потрібно. Щось підскладаємо з пенсії, я живу з старенькою бабцею, щось ще допомога буде, і щось нам з весни починати далі робити. Голова Копичанецької громади Богдан Калічавий каже, через наслідки негоди до них загалом звернулося 800 людей з громади. Розповідає, на відшкодування збитків виділили з бюджету 1 мільйон гривень. Якщо говорити тільки конкретно про людей, то це 1 мільйон гривень з місцевого бюджету, 2,5 мільйона гривень з обласного бюджету і також залучали донорів. Ми могли відшкодувати тільки 21% від заданих збитків, саме вікон і даху, людям, які звернуться до нас. Тому цю програму ми вже закрили. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.